що, що таке для гризуни? Гризуни осінній період, вони шукають, де є тепло, і йдуть туди. Там ви можете виїхати і просто низом подивитися, знизу. Там просто відсутні, взагалі, там навіть в деяких місцях, навіть не зашпакльований голий пінопласт. Оце він розказує, що вони акт введення в експлуатацію зробив. Тобто миші туди, чи будь-які гризуни зайдуть, ви самі уявляєте, за скільки вони той пінопласт, що вони з ним зроблять. І скільки часу він постоїть.